На Смілянській водоймі Тясмин 11 серпня було спекотно. Раз по раз воднеплесо розрізали байдарки і каное. У Смілі відбулись відкриті обласні змагання з веслування на призи срібного призера Олімпійських ігор Олександра Мотузенка. Це наш славетний земляк і почесний громадянин Сміли. Подібні змагання проводяться вже 9-й рік поспіль. Черкащина славиться своїми олімпійськими чемпіонами з веслування на байдарках і каное. Тож молодим спортсменам є на кого рівнятися. А головне, що для підростаючого покоління веслувальників титуловані олімпійці створюють умови для наполегливих занять та завзятих змагань. Організаторам вдалося на одній воді зібрати одночасно більше 70 учасників, серед яких були, звичайно, найчисельнішою команда смілянських веслувальників. Конкуренція була велика, боротьба напруженою, адже серед юних спортсменів були і титуловані. Хлопці і дівчата долали необхідні дистанції – 200, 500, 2000 та 3000 метрів. За заїздами уважно і з запалом стежили вболівальники, яких на міській набережній Сміли зібралось чимало. Юні веслувальники викладалися на повну. Майже 7 годин тривали заїзди. В результаті церемонія нагородження теж була тривалою. Медалі та грамоти вручали почесні гості, представники міської влади Сміли. Почесний трофей – кубок срібного призера Олімпійських ігор Олександра Мотузенка – пан Олександр вручав особисто. Його отримали Денис Завгородній та Микита Буря. Загалом рівень учасників організатори оцінюють як високий. Смілянський дуже багато діточок і перші. Призові міста – це однозначно. Перших хочу виділити Завгороднього Дениса. Він взагалі абсолютний чемпіон і забрав кубок Мотузенка в менший 66-й, 7-й рік народження. І черкаські хлопчики теж, кубок забрали на 500 метрів, це традиційно, ми даємо кращому байдарочнику, так як я займався теж на байдарці, то даємо кубок. Серед організаторів змагань – управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації, обласна федерація з веслування на байдарках і каное, Черкаське відділення Національного олімпійського комітету України, смілянська влада. Ті юні веслувальники, хто на змаганнях показали високі результати, матимуть змогу у складі збірної Черкаської області взяти участь у чемпіонаті України. Більше 5 років ми вже проводимо ці змагання. Дивіться, так не надіялися, трошки підвело умання, але ж у них технічні питання були, там зламався автобус, не змогли в неї приїхати, але змагання пройшли, я вважаю, дуже добре. Команда відібралася на чемпіонат України, більше 75 учасників було, це 4 команди, 2 черкаські, 2 смілянські. Даже 3, можна сказати, це школа одна, клуби різні, не питання. Продивилися діточок, самих молодших, які будуть вже на наступний рік виступати, відстоювати честь міста, і нашого міста, і області на українських змаганнях. Я думаю, що пройшло на достойному рівні, пройшло змагання. Виступали 2006-2007 менші, і 2004-2005 рік. І в цих же вікових групах через тиждень буде в Дніпропетровській буде проводитись чемпіонат України. Тобто це як підготовчий тут змагання? Це один із етапів відбору до чемпіонату України. Для всіх учнів загальноосвітніх закладів тривають канікули, а от у спортсменів навіть влітку немає відпочинку, адже змагання продовжуються. І скрізь хочеться встигнути та й результати показати гарні. Тож побажаємо їм успіху.